Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 липня вівторка. Сьогодні у випуску. Сумські тролейбуси можуть лишитися без водіїв. Сергій Лук'яненко – новий начальник міськвідділу міліції. В обласному центрі захистився перший випуск архітекторів. Сумські тролейбуси можуть лишитися без водіїв. Про це під час останньої апаратної наради при міському голові повідомив керівник електроавтотрансу. Крім того, посадовці обговорили порушення на ринках та нестачу двірників. Зробити проїзд студентів пільговим – таке доручення тролейбусникам дав міський голова. Втім, останній посилається на закон. Зменшити вартість проїзних на 50% можна за умови, що кошти на це будуть закладені у міському бюджеті. Ще необхідні списки студентів, яким потрібна пільга. Їх комунальне підприємство досі не отримувало. Крім того, скаржаться, в електроавтотрансі катастрофічно не вистачає водіїв. Необхідно терміново готувати нові кадри. На роботу готові прийняти і переселенців зі сходу країни. Складається така ситуація, що в тролейбусному управлінні люди старішають і йдуть на пенсію. І ми десь уже через півроку не будемо мати водіїв для виконання заказу. Для цього підприємство зараз розробляє заходи для того, щоб отримати ліцензію і навчати самим групу. Бо спробу навчати в Полтаві, в Харкові, там, через біржу не вийшло, тому у нас це наша життєва необхідність. Ринки недостатньо контролюють торгівлю. Такий висновок після моніторингу базарів зробило управління підприємництва. Розміщення товарного запасу продовольчих товарів поза холодильними та поза межами кіосків на тротуарі перед торговою точкою. На всіх ринках міста з порушенням ветеринарно-санітарних правил для ринків здійснюється торгівля молоком питним у пластикових пляшках. На центральному ринку сільськогосподарські виробники здійснюють торгівлю м'ясом птиці та молокопродуктами без дотримання температурного режиму. За фактами встановлених порушень спеціалістами управління підприємництва та споживчого ринку складено 12 протоколів про адміністративні правопорушення. Торкнулися під час апаратної наради і питання прибирання прибудинкових територій. Заступник міського голови Віктор Волонтерець говорить, перестав помічати двірників. Тож КП «Сумижитло» має терміново виправити ситуацію. Сьогодні перше число, ви приступаєте до роботи, я так розумію, зі штатом двірників. Все це треба надолужити і все прибрати. Ви вже набрали штат чи ні? Вирішуйте. Наостанок вказівка головному архітектору привести до ладу білборди. Після негоди на багатьох з них відклеївся папір, тому місто знову рясніє перед виборчою рекламою. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах новий начальник міського відділу міліції. Сьогодні особовому складу його представив очільник обласного управління МВС Анатолій Річкаль. Кандидат юридичних наук, 45-річний полковник міліції Сергій Лук'яненко відтепер очолює Сумську міліцію. За час служби пройшов шлях від міліціонера управління охорони при УВС в Харківській області до начальника лінійного відділу міліції на Південній залізниці. З травня 2005 року по червень 2010 очолював зарічний відділ міліції в Сумах. П'яний водій загинув на Сумщині та вклав на лікарняні ліжка двох своїх друзів. Некерована ним автівка на великій швидкості в'їхала у дерево. Пополудні компанія друзів їхала до обласного центру на Ауді. Біля села Червоне 31-річний водій на великій швидкості не впорався з керуванням. Водій сидів за рулем, як полагається, на трезвому трохи стані. Я знаю, що він випав, але не знаю, скільки. Автівку занесло. Вона почала кружляти по дорозі, виїхала на зустрічну смугу і вискочила на обочину. Внаслідок зіткнення з деревом кермувальник помер на місці. Його друзі отримали травми. У Сумському будівельному коледжі відбувся захист дипломів перших випускників за спеціальністю архітектура. Символічно, що сталося це напередодні професійного свята, адже саме сьогодні Україна відзначає День архітектора. Історія будівельного коледжу почалася з комерційного училища в Царській Росії. Нині це стара будівля Сумського технікуму харчової промисловості. Потім, після освітньої реформи радянської доби, училище здобуло статус індустріальної профшколи.
переїхавши на вулицю Троїцьку, нині Олександрівська гімназія. Навчальний заклад давно мріяв відкрити цю спеціальність. І цьому теж є обґрунтування, тому що історична довідка цього навчального закладу говорить про те, що у минулому столітті, у 1920 році, наш навчальний заклад мав першу назву «Архітектурно-будівельний технікум». Після жовтневого перевороту необхідність у вишуканих архітектурних рішеннях відпала. У планах п'ятирічок – фабрики, заводи, колгоспні комори, що не вражали оригінальністю авторських рішень. Навчальний заклад випускав лише фахівців будівельних спеціальностей. Фахівці наші були, мали досить великий попит, тому що під час навчальних практик вони будували, вони реконструйовували все зруйноване в роки громадянської війни. А в основному мається на увазі, виникла потреба у будівництві і цукрових заводів, які також були зруйновані, і тим паче мережа їх розширювалася в радянські часи. І, звичайно, реконструкція інших будівель. Серед випускників колишнього технікуму, а нині коледжу, відомі на всю Україну особистості, серед яких і почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов. Сьогодні ж юні архітектори у тривожному очікуванні вишиковуються перед поважною державною комісією. До запису дипломної роботи запрошується Мачула Владислава Олегівна. Тема дипломного проєкту – храм на честь святителя Йосафа Белгородського в місті Сум. Дипломний проєкт Владислави вже набуває реальних контурів у 12-му мікрорайоні Сум. Такого не завжди можуть дочекатися навіть досвідчені архітектори. При виборі місця розташування храму враховувалися наступні основні візуальні композиційні точки сприйняття храму, як з рекреаційної зони озера Чиха, так і з вулиці Інтернаціоналістів. Основні підходи до храму здійснюються з під'їзду вулиці Інтернаціоналістів по вулиці Харківська та по місті бульвару Білгородський. Перед молодим поколінням архітекторів стоять важкі, але цікаві задачі – прикрашати місто нацпослом оригінальними, зручними і надійними будівлями. Ігор Стельцов, Сергій Матенко, АТВ. Колоритно, але без звичного для Сумщини фестивалю «Сурми України» пройшов цьогоріч День Конституції. Епіцентром урочистостей в обласному центрі стали Площа Незалежності та сквер Тараса Шевченка. Незалежна Україна у 18-те відзначила День Конституції. Щоправда, цьогоріч свято було скромним в усіх куточках держави. Сьогодні кошти потрібні на те, щоб боронити нашу державу. Сьогодні кошти потрібні на те, щоб допомагати нашим військовим. Сьогодні кошти потрібні на те, щоб допомагати тим людям, які сьогодні їдуть до нас. Переселенці – це мирні люди, які їдуть сьогодні на Сумщину. Урочистості в обласному центрі розпочались на площі Незалежності. Тут під національним стягом батькам воїна Небесної Сотні сумчанина Олексія Братушки передали кулар та посвідчення почесного громадянина Сум – посмертно. Единственное, что молюсь о том, чтобы смерть моего сына, смерть той небесной сотни, тех хлопцев, что сейчас погибают там, на Востоке, чтобы все это не пришло даром. Згодом містяни колоною попрямували до пам'ятника Кобзареві. Атмосфера патріотизму цього дня панувала в усьому – вишиванки, кульки і навіть квіти у державних кольорах. Свято стало особливим і тому, що напередодні була підписана асоціація з ЄС. Поки наше національне самосознання і самосознання кожного окремого громадянина не зміниться або не стане настільки відповідальним, щоб ми були єдиною країною,
ничего у нас не произойдет. А мы уже идем к тому, чтобы мы становились сильной, мощной и очень ответственной нацией. Я знаю, що Україна буде єдина, і всі ми, в кінці кінців, прозріємо. Коли ж ми прозріємо вже ж? Найбільше випробування основний закон України пережив цього року, коли на територіальну цілісність держави посягнув агресор. Сьогодні у нас є основний закон – це Конституція України, який повинен виконувати як простий мешканець України, так і президент, як народний депутат, так і будь-який суддя. І це найважливіше, що ми здобули після цієї страшної зими. І хоча Конституція України – одна з найдемократичніших у світі, зміни до неї обговорюють і нині. Конституція не є таким чимось стабільним, вона завжди розвивається і змінюється. Зараз ми бачимо, що нам потрібно зробити децентралізацію в країні, щоб більше повноважень було на місцях, щоб кожен громадянин відчував себе сопричасним до функціонування органів влади. Слід змінювати підхід у формуванні органів державної влади. Не в їхній системі, а в тому, як вони призначаються, які люди призначаються. Можливо, слід відходити від системи партійності, до призначення людей, які мають досвід, мають певний фах, мають певну повагу свого колективу. Ті ж українці, які не переймаються реформами, всотують традиції своєї землі з молоком матері. Калини, червона калина, ніби засміялася дівчина, дитина. Люба-люба стала, пташечка зраділа і защебетала. День Конституції цього року став святом єдності і майбутніх змін. На них українці чекають і досі. Та головне, не втрачають сили духу і творять історію своїми руками. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. До Дня молоді міський голова зустрівся з винуватцями свята на футбольному полі. Олександр Лисенко запевнив, підтримку міста отримують активні та небайдужі. Тому масові види спорту без уваги не залишаться. На фіналі міського чемпіонату з дворового футболу на суперкубок Баумана яблуку ніде впасти. Серед молоді і мер Сум. На свято Олександр Лисенко завітав не випадково. Ми приїхали сьогодні їх поздоровити, прийняти участь, вручити призи і сказати їм, що ми сьогодні будемо опікуватись не тільки футболом, а будемо опікуватися молоддю, всіми нашими молодими людьми, всіми молодіжними організаціями. Ми будемо допомагати в тому, щоб сьогодні молодь відчула, що влада разом поруч з ними. Ми сьогодні поруч разом повинні робити добрі справи, розбудовувати наше місто, робити так, щоб вони були відчували нашу турботу і були задоволені життям в нашому місті. Такої ж думки народний депутат України Ірина Купрейчик. Переконана, турбота про підростаюче покоління – одне з головних завдань політиків. Я вже півтора року займаюся, підтримую ребят, підтримую молодіж, не тільки в Сумах, але й в області. Помагаю, чим можу, там м'ячі можуть бути, там форму покупаю. Тобто я роблю все можливе, щоб зайняти дітей, щоб вони знали, що політики заботяться о них, заботяться, щоб у них було будущее, тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день стільки проблем, що багато за ним забувають іменно о молодіжі, що їм теж потрібно чим-то зайнятися. Давайте вспомнимо полгода назад, з чого взагалі почались вот эти вот события в Україні. Подняла ведь їх молодіж, і я вірю, що за ними будущее, за ними все лучшее, що є і що буде в Україні. За суперкубок змагалися найсильніші дворові команди міста. Фортуна посміхнулася футболістам Баумана, але гарного настрою іншим це не зіпсувало. Кажуть, головні перемоги ще попереду. Суперник достойний, нас проігравших немає, всі здорово грають. Молодіж перспективна, всі стремляться, хто до побідам. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Далі цікава та корисна інформація. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі!